Шановні і дорогі глядачі і слухачі, перед нами найкращий праздник цілого року. Сьогодні вже святкуємо оцей великодний час. Ми дуже Богові вдячні за те, що дожили цього. Нам інколи здається, що Господь Бог не мов би забуває нас, бо прийшов такий час кризи, коли, здавалося б, довкруги нас зібрались темні хмари, багато різного лиха, і на хвилинку нам здається, чи справді Господь Бог нас любить. Нема найменшого сумніву, що Він нас любить. Навіть коли допускає, щоби ми переживали трудні хвилини. Бо навіть ці трудні хвилини, які, я думаю, кожен із нас, хто чесно живе, відчуває, вони дають нам можливість багато навчитися. Навчитися першу чого того, що не треба нам багато, щоб бути щасливими. Не треба мати ані дуже багато різних речей, пущілостей, щоб бути щасливим і щоб нормально жити. А з другої сторони, подумайте, довкруги нас є люди, які мають менше, чим ми. Як гарно, що ми можемо їм допомогти. Господь Бог дає нам цю можливість допомогти. Якби ми всі мали подостатком, і навіть забагато мали, ми б навіть не звертали увагу один на одного. А так, коли є різниця, коли хтось має трошки більше, а хтось трошки менше, в нас буде бажання поділитися, якщо ми маємо щось, поділитися з тим, хто має трошки менше. Бачите, Господь Бог дає нам нагоду, як добрий батько, дає нам нагоду послужити один одному і щось дуже важливого навчитися для нашого життя. Тому не думаємо, особливо в цей святий великодний час, що Господь Бог нас забув, чи не хоче нам добра, навпаки. Він доказує нам своїм воскресінням, своєю присутністю з нами і своєю батьківською доброю рукою, що Він нас любить. Дай Боже, щоб ми в цей святий час відчули це, зрозуміли це, дякували Богові за це і старалися разом з другими бути справді щасливими в цей час. Христос воскрес!